Мур Справжній радіо часопис про сучасних музикантів, розмови про музику, життя і творчість. Про мус з Ірою Ганах. Теплий ламповий радіохлянець. Про мус версія 2.1 на Києва FM. Друзі, всім привіт! З вами в студії Іра Ганах І сьогодні в мене в гостях. Мені насправді так класно вже це усвідомлювати, що в мене в гостях вже не вперше. Легендарний, не побоюсь цього слова, Що? український музикант Олег Собчук. Привіт. Дякую, дуже приємно. І мені дуже приємно до вас приходити. У Вас гарна, хороша енергетика. Дуже радісно, весело, якісно. класно. клас. Я дуже тішусь цьому, бо бо на кожного разу це якесь таке маленьке хвилювання, але все одно вже відчуваю, ніби ми дуже давно знайомі. Та, І власне я підслуховувала трошки, коли ви спілкувалися з нашою колегою з телеканалу Київ. І коли зайшла мова за концерти, то така трошки журбинка десь в очах звісно. проскочила. Сльоза можна, навіть не журбинка, а сльоза без концертів. Я до речі, можна я. Та -та -та. Я теж ав автоматично зараз в онлайні в Інстаграм і теж всім привіт передаю. Друзі, обов'язково дивіться. Усім... Обов так, дивіться. І, і усім передаю привіт е всім слухачам «Київ.ФМ». і е звісно. Хочу всім побажати гарного вечора. Я не прощаюся. Ми <с тільки Ось, Але просто хочеться привітати усіх і побажати всім класного настрою. Я пам'ятаю на початку ще минулої весни, на початку пандемії, коли ще ніхто там толком не розумів, як це буде відбуватися, куди ми рухаємось. Десь в той період часу я бачила твій онлайн-концерт, якийсь один з. І я відчула, що дуже сильно не вистачає публіки, дуже сильно не вистачає Це... фідбеку. От прям видно було по очам. Тобто, ніби під час пісні драйв якийсь є. А коли пісня закінчується, не розумієш, як, як реагувати, як себе поводити далі. Вже другий рік пішов у нас. Ви з, з гуртом, зокрема, Sky і сам як сольний вже виконавець, так само. Mm -hmm. Зрозуміли для себе шляхи адаптації, як в сучасних умовах почувати себе комфортно музиканту? Ну, я можу сказати, що е, світло ми навчилися шукати навіть в навіть найтемніші часи, і ми, я завжди повторюю цю фразу, вона мені дуже подобається. Е, і я щиро бажаю усім це робити: шукати щось хороше. І так, ми дуже сильно скучили за концертами. Таке враження, що це було в минулому житті. Угу. І... Життя поділилось на до і після. Так, тому, наприклад, я якось навчився компенсувати трішки цю адреналіну, який був раніше на сцені в спорті. Тобто я знаходжу його там, біг, зараз вімкнеться велосипед. І. Е е е студія, звісно, але дико не вистачає, слухачів. Онлайн концерти це. Ну, це, як, це, це як це як безалкогольне пиво. Це, це як, хоча безалкогольне пиво навіть ще краще, Ужарне ніж, ніж це ще навіть краще, ніж онлайн-концерти, тому що ну, блін, після кожного виступу ти ж звик чути якісь описки, якусь емоції, а там нічого нема. Тобто, це якась така як репетиція, але навіть репетиція краще в тому випадку, що ти хоч можеш там ну там, егей, там і так далі, а тут на тебе все одно всі дивляться, але ти їх не бачиш. Але ви знаєте, нічого страшного, ми переживемо. Я би не хотів зараз акцентувати увагу на якихось проблемах і так далі, тому що проблеми теж мають позитивний характер і позитивний бік, тому що вони нас вчать. Ми набираємось досвіду, і ми змінюємося, і ми вчимося шукати щось. Краще ми самовдосконалюємось, тому що Краще, я в проблемах це... вбачаю те, що нас не б'є, зробить насльнішим. О, дуже дуже це гарно, О, дуже гарно підмітила. Я просто для мене весь цей період, коли я спостерігала, от за тим, як міняється світ, для мене було е, якимось таким головним критерієм. Це вчасно адаптуватись, і от чим більше ми намагались суперечити новій реальності, не приймати якось там надіятись на те, що повернеться, як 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 було, на мій погляд, як було вже не буде. Ну, принаймні, найближчих там, кілька років. Подивимося. І прийняти оцю нову реальність і зрозуміти, куди рухатися далі, мені цікаво, як це відбувається, зокрема в інших людей. Окей, Sky, нещодавно презентували новий сингл. Легковажна. Тоді не будемо зосереджуватися на поганому, а на хорошому. От знову ж таки, в нових реаліях. Як було видавати новий сингл? Чи було це простіше, чи було складніше, чи довше готували весь матеріал? Чи навпаки, все супер пришвидшилось, і тепер видавати релізи стало набагато простіше. Їх набагато важче, тому що їх треба мати за що видавати? Угу. І Ні для кого не секрет, щоб зняти кліп і записати якісно, якісно наголошує пісню. Це не малий бюджет. А, але ви знаєте, я не знаю якось ну не, не ясно звідки, але якось воно з'являється. І е, ми все ж таки робимо це. І за допомогою багато просто друзів реально просто нам допомагають просто так. І я їм дуже це вдячний. Е, тому ми обов'язково видаємо нові, нові сингли з майбутнього сьомого е, альбому, нашого, до речі, який вийде у 2022 році. Ось і зараз е, працюємо над е, зведенням е, ювілейної збірки, бо ми маємо намір святкувати цього року е, восени 20 років гурту Sky. Із, е, 20 років. Так, так Ми ж ми супермолоді взагалі. І, це, якщо чесно так, всередині 100%, Та й назовні назовніше не такі страшні, правда? Наліто власною добре. Це все. Я вам, я вам скажу чесно, що роботи багато. Справді, роботи багато. Звісно, шкода, що концертів немає, але студійно роботи багато. І ми чудово суміщаємо приємно з корисним. Наприклад, там, пісня Тебе це може вбити і «Best друг з симфонічним оркестром це, О, ну, я, це щось, щось я неймовірне. Я вам серйозно кажу, я недавно переписував. Просто вперше вокал до ну, іншу версію наспівував, тебе mm -hmm. це може вбити на студії. Я навіть переживав слухайте, ну реально 18 років минуло. Це просто в голові не вкладається, як ти реагуєш, коли тобі кажуть, що на твоїх місцях піснях росли. Прекрасно, я одразу почуваю себе молодшим. Я просто згадую, коли до мене на інтерв'ю приходив Сашко Положенський, і коли йому казали, що я десь в школі слухала його пісні, він дуже так знітився і казав, то не найгайдуйте, що я такий старий, я вже не знаю, що Все такий окей, старий. Час йде лише вперед. Не треба цього боятися або ігнорувати. Він для всіх йде лише вперед. Так що хай буде 20, 30, 40 років, все окей. Дай Боже, щоб. Ми були живі здорові, насолоджувалися цією музикою. І музика створювалась, музика писалася. І все буде окей. Коли нам чекати, як мінімум, нової версії пісні тебе це може вбити? З симфонічним оркестром? В... На початку осені. Uh -huh. На початку осені, я думаю, ми ну, Ми стараємось. Ми стараємось, звісно. І вийдемо вже в продаж туру десь в травні. Звісно, як ковід дасть, але ми будемо будем пробувати. Клас. Ну, схрестимо пальці і надіємося, так і буде. Будемо пробувати. Далі будемо слухати пісню Легковажна, але трошки анонсуй нам про що цей трек, щоб слухачі налаштувались, і я разом з ними я можу сказати, що існує багато дуже різних ярликів навколо поняття «легковажна», але саме в поняття легковажна, в контексті пісні і особливо цього кліпу, я вкладаю легку закохану життєрадісну людину. Легку на підйом. Ось такі головні поняття е живуть в мені в асоціації з е цією піс піснею і взагалі з цим образом. Тому слухайте, а краще подивіться. Зайдіть на наш Ютуб канал, подивіться цей кліп і самі зробите з цього висновок. От дуже друзі, рекомендую подивитись кліп. Я от сьогодні його передивлялась. Чесно, я спочатку не впізнала тебе. Я сам себе там не впізнаю. Дуже класно виглядає. Друзі, обов'язково про це ще зараз поговоримо. кліп на ютуб. Далі слухаємо пісню Скай легкважна. Про вуз версія 2.1 на на FM. Друзі, ви слухаєте Києва Фем мене звати Іраганах. Це вечірнє шоу про муз. В мене сьогодні в гостях Олег Собчук, фронтмен гурту Скай, музикант і просто прекрасна людина там. Несеться в соцмережах в Собчука тут в вашу маму, і там і тут показують. Дуже раджу зайти в інстаграм до Олега, подивитись прямий ефір. І поки ми з вами слухали пісню, я тут почула інсайдерську інформацію, і я вимагаю історію. О боже виявляється, поки Про... знімався кліп на пісню легковажна в Олега Собчука. Вкрали автомобіль. Ну, не вкрали, забрав евакуатор, сонце сідало, нам треба було терміново було зняти в тій локації на арсенальній. просто ми, ми, ми зняли, я приходжу, нема машини там, де вона була. Блін, я так. Ну я, я реально ну я перелякався. я почав дзвонити здоров, що в мене є там такий ромчик. Ромчик знає все, що завгодно. Ось, а, в мене, а в мене ніколи машину не забирав евакуатор. Я навіть не знаю, що робити. І, а я думаю: а може це не евакуатор? Пішов е, в ларьку на зупинці, запитав там, там де каву робить якогось хлопця. Кажу, слухай, а тут був евакуатор, забирав машину, каже, да, так, такий, ху, слава Богу. Це той випадок, коли я реально зрадів, що це Шо, був евакуатор. Але декілька годин сказали, де я поїхав, забрав, заплатив, правда, 2000 гривень та й забрав. Ого, дотримайтесь, друзі, правил паркування, щоб не влетіти на гроші. До речі, до речі, якщо чесно, я моє порушення настільки банальне, я став е, від автобусної зупинки не 10 метрів, а, ой, не 15 метрів, а 10. Я думав, що я ну, нормально досить далеко став. А тут, виявляється, трошечки, ну така, знаєте, якщо чесно, ну, могли би і не забирати. Це таке вже там пару метрів. Що ти там, бо, там махаєш мені там, махаєш? А ти сам теж такий. Вибачте, нас в два в одному нас тут, віддумі, у нас тут прямі ефіри з усіх сторін. Окей, Олеже, розкажи про кліп, як довго знімали? Чия була ідея? Бо знову ж таки, ми тебе побачили в звичній головній ролі у відеокліпі, але не в звичному образі, скажемо так. Ну так, мало того, що я запустив вуса і мої всі валяються я на фінансова. Та я насправді перш у Ну, Я ще виступив в ролі е, кур'єра з доставки, е, і зараз реально зараз дуже це актуальна професія і дуже невдячна насправді інколи. Ось і е, я думаю, що вам краще зрозуміти, варто подивитися кліп просто. Ну, Зайдіть, подивіться кліп. Обов'язково кліп на Ютубі. Ем, власне, нещодавно так само з'явився сольний проєкт Собчук. Для мене, чесно кажучи, це була така дуже цікава історія в плані того, що. Ти почав в сольному проєкті звучати дуже незвично, і творчість скай і Собчук для мене саме по стилістиці взагалі не пересікається. Що в принципі дивно зазвичай, тому що коли е, музиканти, фронтмени, гуртів, які дуже там довгий період часу створюють музику певного стилю, роблять е, сольні проекти, і вони десь пересікаються. В тебе це зовсім по іншому. Мене це дуже приємно здивувало. Звучить дуже класно, дуже стильно. Хто допомагав, хто направляв, і як взагалі народився Собчук в плані сольного музичного проекту із тією стилістикою, яка є. Тобто, це були такі, а, не знаю, довгий тривалий час досліджень там музичних, як краще, який там напрямок вибрати. Чи це просто така музика, яку ти відчуваєш? І от так ти себе виражаєш в цьому проекті? Ну, дивіться, вже протягом трьох років я слухаю Chill House, і слухаю Lounge і так далі. Мені дуже подобається. Uh, я, я реально вам скажу, я не проводив ніякого соціологічного там, зрізу досліджування музичного і так далі. Я реально хотів таке зробити українською мовою, і я зробив і не лише українською, а й англійською в тому числі. Знайдіть в YouTube Собчук і подивіться. Там є аж два кліпа, до речі, це дуже багато. І ми обидва сьогодні обидва uh, треки, ми що послухаємо. Я вам, до речі, ви перші, кому я скажу, взагалі, що через місяць я буду сидіти на цьому самому місці і буду презентувати вже нову пісню з проекту Собчук, яка називається Я відчуваю. Зловили так. на слові. Так що, так що, скоро готуйтесь, чекайте. Я знаю, що Київ ФМ ви дуже. О, я ну реально, ви дуже любите пісні з проекту Собчук, і мені це дуже подобається. Ми супер любимо. Насправді, і я пам'ятаю цей день, коли мені музичний редактор наш надіслав твій перший трек з проекту Собчук з словами Ти це чула? Ти вже це бачила? Блін, як і ми, це класно чути? Ми Просто були в захваті, тому що знову ж таки в українського слухача є дуже великий запит на україномовний культурний продукт. І Я на, насправді не розумію, чому. Так, для багатьох музикантів це якесь якийсь секрет. Є запит, робіть класну україномовну музику. От, власне, ти цей sorry, sorry. запит повністю виконуєш. Ми маємо класний якісний україномовний продукт і англійською так само, і це дуже класно звучить. Думав вже про те, куди далі будеш розвивати, як будеш цей проект розвивати, якась стратегія, куди що рухатися, От там, я інструменти вам чесно скажу, використовувати. Е, які я використовую всі ті інструменти, які в мене під рукою. Я в даному тому що е, ну, зараз такий час, що які є інструменти, такі, мож, такі треба використовувати. Тобто я не перебираю, але я роблю від душі, від серця. Я ну, інакше немає сенсу робити. І роблю якісно, справді. Тобто, якщо я відчуваю, що а таке було і не раз, і за якість доводиться реально боротися в прямому сенсі цього слова, а інколи навіть розходити з людьми і сваритися, тому що тебе не влаштовує те, що тобі пропонують і І Я тебе дуже сильно і, зараз відчуваю, і тут, з цим. І, і, і тут, і тут якраз працьовує от саме стержень людини. Наскільки вона на ку, на що вона готова людина піти заради якості. О, звісно, це не якісь там фанати, якісь там взагалі там бахнутий на голову, але є якісь рамки, адекватні, так, де ти розумієш, що лажу, я оцю не випущу. І неважливо, скільки це буде часу, і так далі. там, Рейтинги, на рейтинги. Просто має бути якісно і все. Так само сталося з кліпом, наприклад, до кінця. Ми знімали ще в листопаді 2020 року. У нас не було недостаючих кадрів, ми не могли її взяти з футболу, тому що нам і потім, слава Богу, Динамо ТВ нам дало ті кадри, і аж там, пів півмісяця тому ми випустили кліп до кінця. Ось. Тобто я говорю про те, що е, однозначно варто робити музику, е, особливо україномовний контент, е, і робити варто його якісно. Тому що є багато людей, які, які сумніваються в цьому, що до сих пір навіть чомусь. Хоча, в принципі, вже україномовний контент вже довів, що як і в музиці, так і в кіно. В принципі, в нас дуже хороші всі показники. Всі взагалі молодці. Мені дуже подобається тенденція. Молодці всі, а, от і але треба покращувати є куди рости однозначно. Однозначно. Е, ти слухав, наприклад, останні релізи, там, такі самі великі, типу там альбом Тіни Кароль, альбом Джері Хейл і альбом Альони Альони. Це от перші таких, три найбільші платівки, які там прогреміли останнім часом? Тіни Кароль слухав. Ну, відеоробота в мене дуже крута. Відеороботи просто неймовірно круті. Справді, ну, музика Музика теж цікава. ви знаєте, Музика цікава і, і Класний, прикольно, мені подобається. Е, однозначно. Ну, онука, це, може, ми можемо говорити довго, розумієте. Насправді, і, я ж кажу, мене дуже тішить, що з'являються нові виконавці, нові гурти. І з'являються, я, я бачу, вже такі течії, які вже люди зразу, одразу підхоплюють. Ось, це дуже класно. Чим більше буде, тим краще насправді. Я просто дуже сильно так возмущалась по поводу альбому Тіна Кароль, тому що він повністю російською. Мені це мені не сподобалося зрозуміло. Теж. Мені це теж це не сподобалось. Я я сподіваюся, що Тіна наступний альбом буде повністю український. Тіно, якщо ти нас зараз слухаєш, ми з Олегом Собчуком дуже сильно е, наполегливо вас просимо. Наполегливо просимо і чекаємо на Kyiv FM з україномовними релізами. Тому що, як так. ви всі добре знаєте, ми повністю відмовились від російськомовного контенту. Далі пропоную послухати пісню. Першої альбом ми... буде називатися Знайшла своїх. <св <'язок> Маємо надію. Е, пісню далі з проекту Собчук слухаємо, яка була першою презентована «Always in my heart». All мис-майгед, так тільки в мене uh, yeah. вимова, okay. ще Don't хромає. <laughs> <laughs> Розкажи, будь ласка, про трек. А олосін майгед? Ну, це перша ластівка. Я взагалі чесно комплексував десь рік-півтора, блін, я боявся, щось таке думаю. Я, ну, справді, коли ти запускаєш такі якісь штуки, то це експериментальні штуки, то ти справді переживаєш і думаєш, що, а що скажуть? А потім, а, потім, а, потім, а потім, вже як вагітна жінка, ти забуваєш на це, тобі вже болить і ти народжуєш. Все одно. <рес> в будь В будь-якому будь-якому, разі. по-любому, вже що не скажуть. Воно мусить воно, якщо вже є, воно мусить народитися. Воно довго в тобі не всидить. Це я mm -hmm. точно вам, як музикант, говорю. Mm -hmm. це просто питання часу, реально. Якщо воно вже народ... якщо воно вже зародилось, то воно і народиться 100%. Питання в тому коли. Це цікава думка. Це не факт. Я повністю тобі вірю. All is in my head... Майгед. Я довго намагався написати українською, але просто вона українською не звучить. І я зробив англомовний варіант. Дуже дякую своїй подрузі з Лос-Анджелеса, -Лос яка там 15 років живе, і вона написала цей текст. Тому його вільно, нормально сприймають і співають американці. <хи> Якби я написав, то, напевно, було би моя твоя. Ось, я непогано знаю англійську, але не настільки, тому що все ж таки в Америці вона інакша. Е, ось. І це перша Ластівка, яка по суті, ну, я не, я не можу вам краще послухати. Мені дуже подобається. Для мене проєкт Собчук, і е, саме цей стиль напрямок для мене як віддушина. І Я надихаюсь ним. Мені ще було цікаво насправді дізнатися перед тим, як ми послухаємо цю пісню, як твої колеги зі Sky відреагували, коли ти їм сказав, що ти починаєш ще один сольний проект. Абсолютно нормально, вони вже давно до цього готувалися, і вони дуже раді. Я ще, ще раз повторюю, дуже раді, що цей проект музично абсолютно не схожий на Sky. і в нас немає е конкуруючої складової. Клас. Що, в принципі, і як, як і задумувалось? Клас. Супер, друзі. Далі слухаємо пісню Always in my head. Проекту Сапчупромуз версія 2.1 на Київ FM. Друзі. Ви слухаєте Києва FM. Це вечірнє шоу. Промуз. Мене звати Іраганах. Сьогодні в мене в гостях фронтмен гурту Скай і е, сольного проекту «Собчук» Олег Собчук. Ще раз привіт. Прекрасно, дякую. Ще раз привіт усім. <ривіт> я помітила, що в останніх роботах, як і Собчука, так і Скай, такою ще однією головною дієвою особою у відео для мене є це місто. Тобто я так бачу, що кліпи знімалися в Києві. Я десь впізнаю там місця. Ми зараз на Київ ФМ в наших соцмережах будемо стартувати новий діджитал-проект і хотіли би почати з твоєї історії. От... Перше, що тобі спитає на думку, перший спогад, теплий, який пов'язаний в тебе з містом. Чи можеш пригадати щось таке? Ну, по-перше, моє рідне місто, звісно, це Тернопіль. Файне, місто, Файне Тернопіль. місто Тернопіль, звісно. Друге моє рідне місто це Київ. Ось третє моє улюблене місто це Львів, потім угу. а потім Одеса, а потім Лос-Анджелес. Так, так, ого. <фай> Окей. Почнемо з Києва. Так, ну, звісно. Багато кліпів зняті в Києві. Але коли ми знімали, наприклад, кліп на пісню «Always in my head» з проєкту Собчук, я можу вам точно сказати, що Київ дуже темне місто, а всі інші міста в Україні в квадраті темні. Вночі я маю на увазі. Тобто нічого толком не світиться, навіть до одинадцятої. А після 11-ї взагалі мрак. Нічого, Ну, взагалі, там тем, темно, притемно. 에, бо в нас э, э, стилістика кліпу, якби там, неон, нічне життя, нічне, нічне місто, нема нічного міста, тобто воно темне, практично, як, ну, там, на жаль, чи на щастя, в будь-якому випадку, але так є. Ось. А сам, сам Київ прекрасний. Насправді, <г 97> якщо ми не говоримо про зйомки кліпу і так далі, вночі, а в день все окей, наприклад, там легковажно. Ваш покірний слуга, будучи кур'єром з доставки на велосипеді з, ну, з правильним рюкзачком, з кур'єрським, проїздив там, 80, навіть може більше кілометрів і мене Нічого собі. Ого. Я... Це не багато, це нормально насправді. Ось бувало і більше. Я маю на увазі, що під час зйомок. А переді мною їхала машина переді мною за збоку з відкритим багажником, де сидів оператор, і він же режисер Олександр Швець, і його асистентка його отак тримала, щоб він не вивалився з того автомобіля, і ми знімали кліп. Тому я дякую за толерантне ставлення усім автомобілістам, які бачили цих придурків на дорозі. І, слава Богу, і нормально до цього ставились. Тому. Дякую, дякую всім. Ну, клас. Як щодо історії, як щодо Окей. Е, А, Спогади те, що я розказував. Ще. Mm -hmm. е, ну, в кінці нульових ми, в нас були, була репетиційна база на Межигірській, ми після репетиції зустрічалися в трьох ялинках це біля пам'ятника Сагайдачного, е, ось. і там різне попивали, різне пивко і так далі. Мені, коли Олег розповів цю історію, коли ми слухали пісню, я його запросила разом сходити на пиво туди, тому що там до сих пір зустрічаються люди і розпивають різне. І Олег мені сказав, що вже кілька років взагалі нічого не вживає. Ну, я насправді кілька років в мене були різні періоди, а зараз взагалі півроку я вже не вживаю, і навіть, навіть нема таких думок в голові. Тому якщо. Там можна все ж, якщо хочеться зустрітися, то можна зустрітися, а не ну, обов'язково там має бути алкоголь. Саме через це половина моїх друзів у мене зникла. Видно, це були не друзі. Я чесно кажучи, трохи шокована, тому що а як? Ну вони тобі просто сказали: ми не хочемо з тобою більше спілкуватися. Ні, про... Ні, ми просто припинили зізвонюватись, тому що вони знають, що я не п'ю. А про що зі мною говорити, якщо я не бухаю? І от і все клас. Я зрозуміла. Та ну, як ти кажеш, значить, це були не друзі. Таке, є таке, до речі, це реально у всіх так. Більшість, навіть можна сказати, більшість якісь стосунків, вони засновані все ж таки на алкоголі, як не крути. Дуже здорова думка і е, змушує задуматись. Для багатьох це нудна думка. Нас називають занудами. Та чого зануди? Ну насправді для мене це. І просто… І люди, які не п'ють, вони зануди. Я сам так колись називав. Так, а що змінилось? Чому ти вирішив приєднатися а, до команди? Та, та просто задралося, просто втомило. Не цікаво просто це все насправді. Одне і те саме. Я... Жити в безалкоголі набагато цікавіше, просто, просто цей... але цей кайф починаєш розуміти тоді, коли не п'єш. Ну вже хоча б як мінімум, там місяць. Угу. Цікаво. А в чому для тебе проявився цей кайф? Тому що ти можеш все. І бути одним однаково енергійним, живим і бадьорим навіть через два тижні, через місяці, через три місяці, будь-де де завгодно, і ти точно знаєш, що все вдасться. І ти точно знаєш, що ти наступний день прокинешся бадьорим, і в тебе все буде окей. А коли ти вживаєш і вживаєш так ну, нормально, то, то в принципі взагалі гарантій ніяких нема, щоб ти взагалі там просто прокинешся, і неясно де. <ріст> Тому я, повірте, це має значення, особливо в ковід. Зараз, під час пандемії, коли по суті, ну, якби ми, ми залежимо, по суті, від захисних функцій нашого організму. От і все. Ну, і від вакцини. Це два єдиних варіанти, які нас можуть врятувати. Якщо їх не буде, до побачення. Я, до речі, тільки нещодавно почала якось звертати увагу на те, що ну, мій організм, моє тіло, це якби я про нього піклуюся в плані того там. В плані там якихось вправ, чогось там піклування, бо я розумію, що це машина, на якій я їду, і чим краще я буду про неї піклуватися, 100%. тим далі я на ній заїду. Абсолютно правильне ставлення. І абсолютно. от якраз таки в ковід це це ставлення дуже загострилось. Тобто, я на це якось яскравіше звернула увагу. Тому, друзі, якщо зараз ви сумнівалися, час. Та... зараз саме час, дуже актуальний час на це звернути увагу, і саме так зараз жити. Ну, от. Е, я знаю, що ти також е, великий веломан, е, який дуже любиш їздити на велосипеді. На один з ефірів ти навіть приїжджав до нас так само на велосипеді. Ще І я... приїду. Вже тепліше, вже приїду. Маємо надію, що скоріше вже буде тепло. Теж краєм вуха чула, що ти плануєш проїхати всю Україну на велосипеді. О Боже, знову плани. Ну, ладно. Чому б ні? Я чесно скажу, так, так, звісно, раз мене вже спалили. Добре, я скажу, що якраз продовженням від попередньої розмови, то що я говорив про здоровий спосіб життя, так я хочу зробити велопробіг з крайньої точки, з крайньої східної точки до крайньої західної. Це з населеного пункту Мілове до Чопа. На це півтори тисячі кілометрів, але. По нашому маршруту з піар-активністю, тому що це не просто наганяти кілометри. Це, е, це акція соціальна цілеспрямована акція, івент, тобто, як, ну, яка спрямована на популяризацію здорового способу життя під час карантину. А ось і е, про це варто говорити. Е, і, і мені це подобається. Це реально, мені це подобається. Класно. Коли заплановано це і чи може хтось долучитися до цього? Е, е, ну, я вам скажу, що маючи досвід е, покатульок по Карпатах, я їздив і сам, і в, двох, я і в трьох спостерігалах і, і горажах, як я, ти я, їздив. Я можу, так, да, я, да, я можу. Я, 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 ви, ви бачили, так? Я люблю забиратися в якусь дупу да. цей. А, і я вам скажу, що якщо на такі далекі дистанції і там потрібна дисципліна, не більше двох-трьох, не більше. Mm -hmm. Звісно, до нас можуть як фористгам приєднатися там хто завгодно. Я їм не забороню цього, але офіційно буде два двоє-троє людей. Не більше, го oh, навіть тому, що це буде бардак. Просто там mm -hmm. ми мусимо робити 120 мінімум в день кілометрів. Щоб проїхати за два з половиною тижні. Тобто Так як паспорту, просто як. Е, <реш> це, це я не згадав. Навколо світу, навколо за 50 днів, та я пам'ятаю, цей фільм дуже. Може, поселіть містер Фікс. Ні, <реш> слухай, <реш> Загад... я прийду додому, я сьогодні <реш> передивлюсь. <цей реш> я згадав просто випадково. Окей. Okay. Uh, тому, от є така, є така думка, і, чесно, вона прикольна. Я... Вона здійснеться 100%. Сто відсотків, я в цьому впевнена. Дуже цікаво буде насправді дивитись, тому так, що знову, це буде прикольно. до речі. Я згадала, як я дивилася твої сторіс, твої відео, твої фото про те, як ти їздиш в Карпатах. Я розумію, що я б ніколи в житті на це не наважилась, як мінімум, тому що я не вмію їздити на велосипеді. Ти Не вмієш на велосипеді? Я не вмію. Мене в дитинстві не навчили. Мене намагались мої друзі навчити в дорослому віці, і це мені не підкорилось. Я вмудрилася впасти здорові. Слого триколесного велосипеда, який ми взяли на прокат. трьохколісно навіть так. Я примудрилась впасти, і я зрозуміла, що просто велосипеди що? це не моя історія, і все, що мені залишається, це спостерігати за тим, як Олег Собчук їздить по Карпатах. Люди, це ось, я не ось ця вміє. людина не вміє на велосипеді, щоб, щоб ви зрозуміли. Я зізнаюсь на весь Київ, так не вмію, не навчили так, вже склались карти. Власне, якщо я не помиляюсь, ти в Карпатах так само з сім'єю був, і ви всі разом з сім'єю їздили на велосипедах. Так. З цією сім'єю ми не їздили на велосипедах. Таких бах... Такий бахнутий, тільки я. <реш> я, <к> я> просто що Хоча десь... я би хотів, щоб всі мої сіли на велосипедах. Десь і поїхали. я в тебе бачила просто фотографії, всі разом з сім'єю, ви на велосипедах. Можливо, я просто помиляюсь щодо Карпат. Ну, це було. А, так це були не Карпати, це ми тут. Угу. Ми тут ганяли по Києву. Твої тебе підтримують в історії з валок так, катушками? Е, так, я із, із дружиною, і з сином, і з донькою. Так, ми інколи, або по черзі, то ми виїжджаємо інколи треба. Клас. Е, ну і наостанок нам розкажи про свої плани, О, чому нам чекати? Ні, Ну, звісно, я жартую, але все ж таки хотілося б знати, можливо, вже скоро стане краща погода, і ми все ж таки зможемо десь скай чи Собчук почути там в якомусь ботанічному саду, наприклад, хоча б на якимось акустичним концертом, але все ж наживо послухати вашу музику. Чи ви нічого поки такого не плануєте? Плануємо. Ми хочемо робити і, і квартирники будуть, і. Як то сказав, ми робили і трамвайники. Трамвай... Ми робили пляжники. Е ми, ми роб і Хочемо зробити е на даху концерт. Ось, і ми це все будемо робити. Просто слідкуйте за новинами в наших соціальних мережах, в наших сторінках в соціальних мережах. Обов'язково ось. А чого ти не говориш про футболочку, яку тобі футболочку запрезентували? Футболочку мені подарував Олег Собчук перше, що ми зробили. Я вийшла Олега зустрічати, і перше, що він. Дав мені, подарував футболку, я скоро буду збирати вже колекцію подарунків від цього. Ну, Sky. покажи, покажи. покажи а, покаж, покаж. Так, ну обов'язково. Зараз, друзі, покажу футболку. Чекай, всім. Зараз, зараз. У нас, тут, у нас тут просто насправді все живе. Бачили фільм Частини тіла, там от про живі справжні ефіри. Ось так само і тут. Насправді це подобається слухачам. Я би таке слухав, коли от, чим більше. О, бачите, без друг. Круто, Олег сьогодні мені допомагає е, вести ефір, поки я діставала футболку. Ось таку футболку подарував мені Олег Собчук. Дуже сильно цьому тішусь. Дякую. І так само отримав подарунок футболку від Олега Собчука, наш Ігор Сіменич. Так що я тепер без друг, а Ігор у нас пес-друг. Друг. Так. Так. так що Ігор, то тобі подарунок від Олега Мусите сидіти дорогий. вдвох. І фотографо як брати, сестра ну все тепер просто <смеш> мусимо обов'язково таку фотку зробити наостанок. Слухаємо пісню ще одну пісню з проекту Собчук. А може, давайте щось сказь, Собчі, Собчук. А ми вже, а ми живемо. Okay, Слопчук. Okay. Так, добре, ти добре. у нас сьогодні сам, ти без okay. підтримки всіх зі Sky. Тому ми далі слухаємо пісню Собчук. До речі, пісня все робить з любов'ю. В нашому хіт параді кращих треків Києва. Вона весь цей час з моменту релізу не покидає нашої топової Супер, 20. Мені дуже приємно чесно. Тижня в тиждень авторитетно тобі заявляю, як ведуча цієї програми. Скоро буде нова. Так, з нетерпінням чекаємо. Так що, друзі, е, обов'язково обов слухайте Київ ФМ. Олег Собчук пообіцяв нам через місяць в цій студії презентувати новий сингл. Навіть швидше. Ну, все, зловили тебе на слові. Окей, Дякую добре. тобі, Олеже, що прийшов. Дякую У нас вам, будьте здоровенькі! Справа. Почуємось, коли почуємось. Почуємось. Про муз. справжній радіочасопис про сучасних музикантів, розмови про музику, життя і творчість. Про муз» з Ірою Ганах теплий ламповий радіоглянець. Промуз. Версія 2.1 на Київ-ФМ.